Школа відповідального батьківства при жіночій консультації другого пологового будинку працює щодня. Жінки відвідують лекції, коли їм зручно. Курс занять охоплює 2 тижні. У тернополянки Аліни вагітність перша. Жінка чекає сина. І щоб краще підготуватись до пологів, за рекомендацією лікаря-акушер-гінеколога, вирішила відвідати школу відповідального батьківства. Для мене це дуже позитивно, і я дуже рада, що мені порекомендували сюди звернутися. Вправи ми робимо на дихання, які тренують нас на майбутнє. І робимо ті, щоб нам було легше ходити, щоб не було спини, не боліло, не болі. Ну, а основне, що дає, це позитивні відчуття. Тобто після кожного заняття у нас реально емоційний стан дуже підвищується, якось заспокоюється. І навіть спілкування з такими самими, як ми, то це вже позитив. Я вже 2 тижні ходжу на школу материнства. Мені дуже подобається заняття на фітболі. І дуже допоможе, я сподіваюся, оскільки це перший раз у мене в майбутньому народжувати дитину. Жінкам на початковому терміні вагітності до 20-го тижня фахівці розповідають про адаптацію до вагітності, здоровий спосіб життя, демонструють фізичні вправи, які можна і треба виконувати під час вагітності. Жінок після 20-го тижня вагітності, серед іншого, готують до партнерських пологів. Активно відвідують такі лекції і майбутні татусі. Мотивовані чоловіки, вони приходять, причому вони хочуть ходити на всі лекції, не тільки ті, що стосуються підготовки до партнерських пологів. Вони знаходять час, адже це наші заняття тривають лише 2 тижні, ну, тобто 5 занять і ще 5 занять. Вони можуть виділити час, я вважаю, тобто було б тільки бажання. За весь період вагітності 40 тижнів можна виділити час, ці заняття тривають до 2 годин, щоб собі прослухати ті лекції, які є дійсно важливими для виношування і дійсно потім народження дитини. У школу відповідального батьківства приходять і жінки, які вагітні не вперше. Нещодавно, згадує Івана Наконечна, заняття відвідувала жінка, яка чекала народження 5-ї дитини.